Утростянці вітають громаду, бо віряни проголосували за те, щоб бути у ПЦУ. Громада Покрови Пресвятої Богородиці в цьому селі Луцького району вирішила порвати з московським патріархатом і перейти в Православну церкву України. Видання «Район Рожище» деталізує. За вихід проголосувала переважна більшість – 72 людей. 18 парафіян висловились проти, один утримався. У Волинській єпархії ПЦУ підсумували – в області з часу отримання Україною Томосу перейшли з МП 131 парафія та 19 священників.